Завдяки посиленому складу Провинор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провинор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Ми продовжуємо останні новини з фронту і тилу на 12.30 від журналістів «Фактів» та «Вікон». І мої вітання. Двоє людей загинули, ще троє поранені внаслідок ранкового ворожого удару на Сумщині. За даними обласної військової адміністрації, російські війська били по Краснопільській громаді. Пошкоджені будинок культури та адміністративні будівлі. Нині на місці працюють екстрені служби. Вранці про небезпеку на Сумщині повітряні сили попереджали двічі. О 7 ранку було повідомлення про швидкісну ціль на над областю, а вже за півтори години на Сумщині оголосили ворожу балістичну загрозу. На Чернігівщині уламок російського снаряда пробив стіну будинку та поцілив у голову чоловікові. Як повідомили в поліції, 48-річного постраждалого ушпиталили в тяжкому стані, але врятувати його, на жаль, не вдалося. Окупаційна армія вдарила мінометами по прикордонній Семенівській громаді Чернігівщини напередодні ввечері. Підліток опинився під завалами після вчорашнього російського удару по Селидовому на Донеччині. Про це повідомляє міськрада. Напередодні ворожа армія скинула на місто дві авіабомби. Один чоловік загинув, а одна жінка поранена. Ще трьома кабами ворог вдарив по Торецьку. Двоє місцевих внаслідок цієї ворожої атаки загинули. Троє поранені. І щонайменше троє людей можуть бути під завалами. На Олексієву-Дружківку окупанти скинули об'ємну детонуючу авіаційну бомбу. Поранені семеро мирних жителів. Серед них 4-річний хлопчик, повідомляють правоохоронці. Пошкоджені більш як сотня будинків, понад 10 автівок та церква. Деякі оселі після удару авіабомбою зруйновані вщент. На місці приватних дворів випалена земля. Була вдома і в момент прильоту, потім якось воно так все почало розгоратися, розноситися вітром, і почалося просто жахіття. Все взривалося, криші, шифер. Тут розворотило, у мене хату розворотило, у сусідів розворотило. Вікна, криша, все, люстри, все повилітало. Загалом за минулу добу російська армія обстріляла Донеччину 17 разів, повідомляють в ОВА. З лінії фронту напередодні евакуювали 165 людей, серед них 15 дітей, зазначив очільник області Вадим Філашкін. 14 безпілотниками з Приморсько-Ахтарська вночі окупанти атакували Україну. Наші сили ППО збили 13 дронів. Один з них ліквідували на Рівненщині. Там уламки впали на територію одного з енергооб'єктів області. Спрацювала система захисту, що призвело до знеструмлення частини населених пунктів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ще 12 шахедів оборонці неба утилізували над Миколаївською та Кіровоградською областями. Кількість жертв авіабомбардування епіцентру у Харкові зросла до 19. В лікарні помер 40-річний чоловік, який зазнав 50% опіків тіла під час російського обстрілу будівельного гіпермаркета 25 травня. Минулої суботи росіяни скинули туди дві авіабомби. Третю, що дивом не вибухнула, слідчі днями знайшли неподалік епіцентру. За останніми даними обласної прокуратури, вже вдалося ідентифікувати 16 жертв. Загинули 12 працівників гіпермаркету та четверо відвідувачів. Серед них 12-річна дівчинка та 17-річний юнак. Безвісти зниклими залишаються дві людини. Поранені півсотні осіб. 40-річний чоловік постраждав через ворожий обстріл кабами у селі Мала Данилівка Харківської області. Туди росіяни напередодні скинули 4 авіабомби. Пошкоджена будівля кафедри, освітні установи та ферма. Надвечір дві авіабомби путінські терористи запустили і по Харкову. Зафіксоване влучання по території місцевого гольф-клубу. Уламками боєприпасів вибило вікна в ресторані та в клубному домі. Унаслідок обстрілу зайнялася трава. На території в момент ударів перебували 5 працівників. Вони, на щастя, не постраждали. Також минулої доби зафіксовані обстріли села Руська-Лозова, міст Вовчанськ та Ізюм. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та будівля начального закладу. Увечері російська армія вбила 51-річного мирного жителя у селі Гаврилівка, що на правобережжі Херсонщини. А вночі загарбники накрили вогнем селище Камишани, що у передмісті Херсона. Фото наслідків цього удару ви бачите на своїх екранах.
Під вогнем вкотре опинилися приватні оселі. За даними тамтешньої ОВА, минулої доби окупанти накрили вогнем понад 20 населених пунктів області. Ворожим вогнем потрощені 9 приватних осель. Загарбники також поцілили по об'єктові комунальної інфраструктури, сільгосппідприємству та закладу культури. Ще пошкоджені гараж та сільгосптехніка. Вони, попри все, хочуть повернутися додому. Село Первомайське на Миколаївщині і досі оговтується від страшних російських обстрілів. Окупанти нещадно гатили по будинках, а в деяких багатоповерхівках такі пошкодження, що за їхній капітальний ремонт і досі не можуть взятися. Бракує грошей та потрібна проєктно-кошторисна документація. Та у своє зруйноване житло все одно повертаються люди. І хоч своїми силами, але намагаються вберегти те, що вціліло. Далі Луїза Єрьоміна розкаже. Ладно. Це у мене здесь був шкаф, це я все повикидала. Все, от заходьте. Людмила Борисівна веде нас до своєї розбитої квартири. Ворожий снаряд розгатив будинок ще у березні 22-го. Це все, що залишилось, ну і от це треба викидати. Чоловік пані Людмили помер за кілька років до повномасштабного вторгнення. Він був композитором. В пам'ять про нього лишилось фортепіано. І воно єдине з усього пошкодженого в квартирі, що Людмила Борисівна не наважується викинути. Це теж ще не встигли вибросити, бо воно вже все побите. Людмила Борисівна виїхала до родичів в Одесі. До свого будинку вперше повернулася в листопаді 22-го. Відтоді постійно приїздить додому. Це невеликий двоповерховий будинок, та сусідів тут практично немає. Сусіди, у них теж розбито все. Тут жила їхня мама. Вона пішла коров випустити, і там самоліт кинув бомбу, її там... І там нічого не закрито. От уже я хоч закрила своє, воно понемножку, ну краще. А от від них та все одно тече. Людмила Борисівна показує нам сусідську квартиру на горішньому поверсі. Поки сюди не йдіть. Тому що бачите, що... Через дах сюди встромився снаряд і пошкодив перекриття. Тому, каже, відновлення цього будинку вкрай непросте. От воно туди війшло, в стіну, і от так от. Тому, може бути, у нас і задержка така. Це аж дві плити. От якщо їх замінять, то щось буде робитися далі. А це ще одна квартира. Звідси, коли дощить, вода в квартири на нижні поверхи тече, мов, рікою. Це вже застилають нижні сусіди, тому що... Воно теж там теж криші немає. Стіни, залишки стелі та меблів усі у плісняві. І так у всіх квартирах. Ну ви бачите, що? Ось воно, смотрите. У мене ж теж, я от бризгала вже. Це ж, ну воно ж все, це грибок. Це ж його треба, я не знаю, чим бризгати, виводити. У мене, коли стінка стояла, то стінка, вона стали двері відпадати. І вона була вся, як мохом покрита, дишати було нічим. Та попри все, люди потроху повертаються до своїх понівечених квартир. Ось так і живу. Я майже 2 роки тут. І тут грела воду на вулиці, облажувалася бутилками. І так сиділа, не було ні окон, нічого. Не хочете їхати звідси? Ні. Я привикла тут. Мені вже 81 год. Куди мені їхати? Таких будинків, як цей, у Первомайському ще 5. До капітального ремонту приступити не можуть. Потрібна проєктно-кошторисна документація, а ще бракує коштів. Дивлячись позаду мене, це один із будинків, який ще не відновились, але тут складна ситуація. Попадали плити перекриття. Із-за того, що за 2 роки бюджет громади значно знизився, і, власне, силами ми це зробити не в змозі. У Первомайському чекають на підтримку благодійників та іноземних донорів, які допоможуть з відновленням цих будинків. А поки Людмила Борисівна замінила вікна, аби хоч якось боротися з вологою в квартирі. Навіть попри те, що в селі тільки-но відновили водопостачання і води в крані практично немає, з питною допомагають благодійники. Та попри все, пані Людмила звідси їхати вже не хоче. Хочеться домой, знаєте. Тяжело жити везде. Навіть і у родних тяжело. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Португалія надасть Україні 126 мільйонів євро військової підтримки за безпековою угодою, яку напередодні підписали президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Португалії Луїш Монтенегро. Договір укладений на 10 років із можливістю продовження. Подібні угоди раніше були підписані з Бельгією та Іспанією під час європейського турне Зеленського. Документ визначає, що Португалія підтверджує підтримку реформ в Україні для її вступу до ЄС та НАТО, зокрема зміцнення економічних та торговельних відносин, які ведуть до поступового зближення України з внутрішнім ринком Євросоюзу. Під час зустрічі лідери України та Португалії обговорили підготовку до глобального саміту миру. Як зазначив Зеленський, потрібна якомога ширша присутність на ньому держав з усіх континентів. Окрему увагу сторони приділили питанням безпеки та інтеграції України до ЄС та НАТО. Я хочу особливо відзначити участь Португалії в оборонних ініціативах, які допомагають нам вистояти проти російських ударів, а також роботу по тренуванню наших пілотів для F-16. Дякую і за підтримку України в європейських та євроатлантичних інституціях. Для нас важливо, що вже в червні ми змогли фактично розпочати перемовини про вступ України в Євросоюз. Для цього, я вважаю, все вже готове, і такий крок стане для нашої держави і людей значною мотивацією, вкрай потрібною в умовах війни. Ми всі налаштовані, аби допомогти відновити Україну. Я не маю жодного сумніву, що це війна за наше майбутнє, за майбутнє Європи. Ця війна має закінчитися в Україні, і ми всі маємо її підтримати задля процвітання вільного світу та демократії. Літаки F-16, снаряди і ППО. Україна домовилася про військову співпрацю з низкою країн Євросоюзу. Напередодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль у Празі зустрівся з колегами з Чехії, Латвії, Данії та Нідерландів, а також президентом Польщі Анджеєм Дудою. Обговорили постачання силам оборони артилерійських снарядів та необхідних Україні 7 систем «Петріот», а також бойової авіації. Перші літаки F-16, за словами Шмигаля, Київ очікує отримати вже цього літа. А от снаряди для артилерії українським захисникам поставлять вже найближчими днями. У цьому запевнив прем'єр-міністр Чехії Петер Фіала. Він зазначив, що у межах чеської ініціативи 15 країн ЄС та НАТО вже зібрали на снаряди для України понад 1,6 мільярда євро. І перші десятки тисяч 155-міліметрових боєприпасів поставлять Україну уже в червні. Напружений початок доби на фронті. Окупанти зночі вже майже пів тисячі разів обстріляли українські позиції. Завдали 6 авіаударів, застосувавши 10 кабів, повідомили в Генштабі. Станом на 11 ранку відомо про 28 бойових зіткнень. Найважча, як і вчора, ситуація на Покровському напрямку. Просто зараз там триває 8 боїв. Найбільш інтенсивно ворог тисне поблизу Новосілки першої. Ще 2 ворожі штурми відбито, зокрема в районі Яснобродівки. Також бої тривають нині біля Петропавлівки на Куп'янському напрямку та Липців на Харківському. Просування російських сил на фронті не допущено. Дістали множинні уламки з мозку та врятували зір на одному оці. У лікарні Дніпра нейрохірурги та офтальмологи провели 4-годинну операцію військовослужбовців після тяжкого поранення, якого він зазнав на Авдіївському напрямку від скиду FPV-дрона. Бійцю зберегли око, і що було важливим для нейрохірургів – мовлення та мислення. Нині боєць уже самостійно дихає та чекає на дружину з донькою. Софія Богуцька докладніше. Руками, пальцями попрацюйте. Все, сила нормальна, так. Чутливість в руках нормальна. Все нормально, тобто чуть-чуть як перетримали трохи турнікет, як мені викладали турнікет. Четвертий-п'ятий палець. Так, четвертий-п'ятий палець. Я їх відчуваю, але вони такі як… Дерев'яні трошки. Чуть-чуть дерев'яні. У реанімації політравми військовослужбовець Тарас перебуває вже кілька днів. Перев'язана голова і посічене обличчя після важкого поранення, яке він отримав на Авдіївському напрямку. Вертався назад, забирав 300-ти, і зверху залетіла FPV-шка машина, і взірвалася. І буквально секунд 30 нічого не пам'ятаю. Тарас був за кермом бойової машини, каже, усе сталося дуже швидко. Почнувся від того, що ззаді машині всі кричать. Почав надавати медичну допомогу, побачив сам по собі, що я не співаю через те, що я стікаю кров'ю. То був скид снаряда з FPV-дрона. Тоді вже іншим побратимам довелося евакуйовувати пораненого Тараса на стаб-пункт. Там для порятунку бійця зробили все можливе. Вони майже компенсували всі ці важкі моменти, які могли стати потім
по суті, якби не допомога військових лікарів, мабуть би Тарас сюди б не доїхав. У Дніпрі ж завданням лікарів було не лише зберегти життя, а й залишити його якісним. У Тараса була велика рана зо 6 сантиметрів в надбрівній ділянці голови, багатоуламковий перелом пазух та відкрите черепно-мозкове поранення. Нейрохірургам довелося витягати не лише металеві уламки снаряда, а й кісткові частинки черепа. Крупні уламки кісткові, ви бачите, тут ми їх нарахували 7, але їх було значно більше. Ранячий снаряд осколок, потрапляючи, він призводить до того, що кістка руйнується і далі розлітається вже безліч цих кісткових уламків. Постраждали очі Тараса. Право вдалося зберегти як орган, але ним боєць не бачить. А от зір на лівому нейрохірурги разом з офтальмологами врятували, акуратно діставши забруднені уламки. Операція тривала 4 години. Ці осколки, вони чи в мазуті, чи в якійсь такій рідині синього кольору, довго ми відмивали. Ми виконали первинну пластику з використанням титанових імплантів. І для нас радісним моментом було те, що коли після наркозу, після того, як він почав розмовляти більш-менш активно, він сказав, що він бачить на ліве око. Як Тарас опритомнів, одразу розповів лікарям, що дуже хоче побачити свою 6-річну донечку Владиславу та дружину. Я люблю свою дитину. Ну, і кожен батько любить свою дитину. І я дуже сильно її люблю, і свою дитину, і свою сім'ю, і зраді них я пішов воювати. Боєць родом з Волині, їздив на заробітки, працював на меблевій фабриці вантажником та водієм. Тарас мобілізувався одразу і на передовій провів понад 2 роки. Тепер, каже, після такого поранення хоче відпочити і повести свою дитину до 1 класу. Я за тих 6 років свою донечку, ну може 2,5 роки тільки бачу. Бо я постійно був в роз'їздах, був на роботі зайнятий. А так хочеться бути вдома і бути біля дитини. Хочеться побачити, як моя дитина піде в 1 клас. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. 10 мільйонів гривень застави без жодних альтернатив. Такий запобіжний захід екс-заступникові голови Офісу президента Андрію Смирнову, якого підозрюють у незаконному збагаченні на суму 15 мільйонів 700 тисяч гривень, обрав Вищий антикорупційний суд. Внести гроші Смирнов має впродовж 5 днів, а ще без дозволу детектива, прокурора і суду не виїжджати за межі Києва, повідомляти їх про зміну місця проживання. Також підозрюваний має здати внутрішній і закордонний паспорти та не спілкуватися зі свідками в справі. Посаду заступника керівника Офісу президента України Смирнов, нагадаю, обіймав з 19-го року впродовж майже 5 років. А у період з 2020 по 2022 рік він, за даними слідства, придбав активів на більш як 17 мільйонів гривень. При тому, що офіційно доходу і заощаджень мав тільки 1 мільйон і 300 тисяч. Серед набутого у Смирнова 2 автівки, 2 мотоцикли, 3 паркомісця в Києві, квартира у Львові та земельна ділянка на Закарпатті. Щоправда, більшість цього майна оформлені на рідного брата екс-посадовця. Якщо незаконне збагачення Смирнова таки доведуть у суді, за цією статтею йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.